Бадьорого ранку тим, хто попри ранню пору вже встиг прокинутися і увімкнути свій телевізор на хвилі правди. В студії ранкового випуску новини Анастасія Литвин. Що ж трапилося в Україні та світі, зараз дізнаємось. Нічні крадії. Одразу 4 людей в Києві обвели довкола пальця грузинські туристи. В якому місті і коли саме запрацює ще один міжнародний аеропорт в Україні? А також стіни якого кінотеатру після 25-річного простою візьмуться ремонтувати? Одразу 4 людей за одну ніч обікрали в столиці. На слід групи злодіїв одразу вийшла київська поліція. До правоохоронців практично одночасно звернулося кілька громадян з повідомленням про викрадення цінних речей та грошей. Серед постраждалих – водій таксі та іноземці. Зокрема, туристи розповіли, що на них напав молодий хлопець неслов'янської зовнішності. У цей час інший чоловік чатував в машині, і коли вдалося відібрати в іноземців цінні речі, зловмисники швидко зникли. Автівку на польських номерах, дані якої отримали вартові порядку, виявили практично в центрі міста. Побачивши патрульних, громадяни Грузії почали чинити опір, зрештою їх заарештували. В машині виявили викрадені речі, тим часом троє з чотирьох грузинів були в стані сильного алкогольного сп'яніння. Один навіть не приховував, що має наркотики. Поліцейські встановили, що чоловіки приїхали в Україну як туристи і наразі мешкають у хостелі. Несподівану знахідку виявили перехожі на узбережжі в Чорноморську. На території яхт-клубу серед руїн, що залишилися від будівель, пошкоджених сувом берегової лінії, люди помітили підозрілий предмет. На місце події негайно викликали слідчу оперативну групу та фахівців вибухотехнічного управління Національної поліції. Правоохоронці місцеві повідомили, що виявлене, скоріш за все, гранатомет. По прибитию было установлено, что предмет является реактивной противотанковой гранатой РПГ-18. Дополнительно был проведен осмотр прилегающей территории. В ходе осмотра в воде был выявлен еще один РПГ-18. Из воды гранатомет был извлечен, и оба гранатомета вывезены в безопасное место и были уничтожены. Автокатастрофа за участю машини патрульних трапилася на Київському індустріальному мосту. На заїзді на міст Toyota Prius не розминулася з Infiniti, водій якої зник з місця події. Поліцейські розповіли, що автопорушник буквально влетів у них на повній швидкості. Унаслідок зіткнення працівників Нацполіції госпіталізували в найближчу лікарню. Одного з них – травма ноги. Поліцейські оголосили план перехоплення, розшукуючи Infiniti чорного кольору на євро-номерах. Афера з євробляхами. В Харкові двоє хлопців видавали себе за митних брокерів і обдурили понад сотню містян. За псевдорозмитнення власники євроблях заплатили щонайменше по $1000, а дехто віддав навіть ключі від автівок. Аж раптом горе-бізнесмени зникли. Подробиці – оборудки на 2 мільйони гривень. Далі в нашому сюжеті. Нужно было оформлять кредит, чтобы растаможить данный автомобиль. В Галине без расписки. Харків'янка Алла не встигла розмитнити євробляху, адже пільговий період завершується 22 лютого. Потім доведеться платити повну вартість, тож звернулась до місцевих брокерів. Говорю, будуть чеки или что-то, когда будут проходить оплаты. Он говорит, не переживай, у нас здесь вот много документов, я всех не успеваю, если я вам буду еще писать тут расписки. Жінка заплатила бізнесменам $3000. За ці гроші вони обіцяли за 10 днів розмитнити автівку. Однак, як тільки отримали гроші, почали тягнути час. А потім і взагалі перестали відповідати на дзвінки. І у таку пастку потрапили сотні харків'ян. Дехто довірив навіть документи на транспорт і ключі від своєї автівки. Зрозумівши, що їх обдурили, люди пішли у поліцію. Ще з грудня 2018 року харків'яни укладали угоди з фірмою, розташованою по вулиці Шевченко, стосовно доставки та розтаможування автомобілів з Польщі, Литви, Латвії, Кореї. 7 лютого 2019 року до Київського відділу поліції почали звертатись громадяни з заявами про шахрайські дії. А це відео виклала в Інстаграм дружина одного з горе-бізнесменів одразу після афери. На ньому чоловік буквально купається у грошах. Після того, як справою зацікавились правоохоронці, жінка видалила акаунт. Де зараз цей шахрай і ще один його спільник – невідомо. Із групи затримали лише одного. 50-річному Геннадію Мацюкіну уже оголосили про підозру. Утім, він переконує, нікого не обдурював. Мовляв, автівки уже декілька років і справді привозить в Україну. Але розмитнює їх не він. Переконує, його підставили. Мені хотіли зробити козлом відпущення, тому що такі машинники, як Хлібін і Каліна,
работали в том же офисе, который я арендую. Тим часом у прокуратурі його все ж вважають причетним до махінацій, адже чоловік радив покупцям псевдоброкерів. Потерпілі та свідки вказують, що саме підозрюваний, яким ми сьогодні обрали запобіжний захід, безпосередньо брав вказані кошти. Шахраї видурили в автомобілістів 2 мільйони гривень. За це їм загрожує від 5 до 12 років в'язниці. Тим часом юристи радять не платити брокерам готівкою і бути уважнішими. Загалом за майже 3 місяці дії закону про розмитнення авто на єврономерах власники легалізували 80 тисяч автомобілів. Євробляхерам це коштувало понад 5 мільярдів гривень. Однак узаконити машину встигають не всі, адже у день усі митниці можуть пропускати до 3 тисяч авто. А євроблях, за неофіційною статистикою, у нас до 3 мільйонів. Новини «Правда» тут. Ще один міжнародний аеропорт з'явиться в Україні. Восени 2019-го в аеропорту Біла Церква вже планують запустити міжнародний пункт пропуску. Розповів про це міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він зауважив, що розвиток цього регіонального летовища на базі вантажного комплексу – пріоритетний проект наразі. Міністр зазначив, що мета запуску – підвищення інвестиційної привабливості аеропорту і конкурентноздатності в сфері ремонту та авіаційних вантажних перевезень. Уже з осені з Білоцерківського литовища виконуватимуть прямі рейси до інших країн. Нагадаю, що за підсумками 2018 року українці стали активніше подорожувати авіатранспортом. Послугами аеропортів скористалося на 17% більше людей, аніж рік до цього. Наразі цифра сягнула майже 21 мільйона пасажирів. Не допустити законного перебігу президентських виборів – саме така мета обитателів Кремля. Та днями Служба безпеки на Дніпропетровщині затримала чоловіка, який закликав до змін меж території державного кордону України. Сам же порушник чітко заявив – керувався вказівками як росіян, так і осіб з непідконтрольних нашим військовим територій. Тож, на що ще готові посіпаки Путіна, аби не допустити нормального перебігу волевиявлення українців? Ситуацію аналізувала наша Марина Кирилюк. Усе починалося з коментів під дописами у соцмережах, звичного листування та активного ведення груп так званої Новоросії. За допомогою соціальної мережі ВКонтакті мешканець Дніпропетровщини тримав зв'язок з кураторами з Ростова-на-Дону. Отримувавши від таємного співрозмовника статті, фото та відеоматеріали, чоловік поширював їх для загального доступу. Спочатку цього року мене просили скидувати інформацію о візитах в Дніпро всіх кандидатів в президенти України. Особенно если происходили какие-либо провокации или столкновения с полицией. Также сменились и статьи, которые я должен был распространять. Они стали более такие направлены на дискредитацию действующей власти и, и президента. Чоловік зізнається, що розповсюджувати таку інформацію його спонукали обіцянки росіян, що після зміни влади в Україні буде жити так само краще, як у анексованому Криму. До того ж, його запевняли, що в цій схемі він далеко не перший, хто їм допомагає. Напередодні виборів, під час виборів, а саме під час підрахунку голосів, от такими тотальними кібератаками, це робота життєдіяльності самого виборчого дільниці, округу, Центральної виборчої комісії. Україна – це та стартова площадка, де це все розпочинається. З 2018 року у департаменті кіберполіції неодноразово фіксували злочинні дії у соцмережах. У кожному випадку спеціалісти крок за кроком виходили на російських хакерів. Напередодні президентських виборів Україна знову постає перед тією ж проблемою. Спецслужби та міжнародні партнери запевняють, Кремль буде різносторонньо намагатися вплинути на волевиявлення українців. Є величезна небезпека, що Росія, використовуючи той досвід, який вона набула щодо втручання в вибори по всьому світу, використовуючи демократичні інструменти для того, щоб зсередини підірвати демократичні країни, буде намагатися зірвати вибори або дестабілізувати ситуацію. Аби не допустити фальсифікації голосів через електронні системи, в ЦВК планують створити підрозділ протидії втручання російських хакерів. Також планову підготовку готують і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, очікуючи на колосальне втручання Кремля. І безумовно, їхня головна мета – це дестабілізувати ситуацію всередині України і привести до влади тих, хто розверне країну на 360 градусів зворотній бік. Це безумовно і кіберзагрози, це і підтримка відверто проросійських
президенти. Це, безумовно, і скидання різного роду фейкової інформації через інформаційні ресурси, в тому числі проросійські. Експерти ж зазначають, що найбільше варто остерігатися проросійських кандидатів на виборів. Але дискредитація влади в Україні є головною метою Кремля у президентській гонці. Вибори – це один з фронтів цієї гібридної війни. Практично вся навіть сьогоднішня риторика Путіна говорить про те, що він чекає зміни влади в Україні. І, очевидно, його яйця, путінські яйця, розкладені по багатьох кошиках тих кандидатів на президентську посаду. Жоден проросійський кандидат президенти не має шансів, якщо навіть йому приснилося, що він переміг, доїхати до місця інаугурації. До слова, керівник служби зовнішньої розвідки Єгор Божок раніше заявив, що Росія вже виділила 350 мільйонів доларів своїм спецслужбам задля втручання у президентські вибори 2019 року. Наймовірні кошти мають використати саме для маніпулювання думкою населення у соціальних мережах, створення фейкових новин та організацію провокаційних мітингів. Також винятком не будуть і кібератаки на українські сервери. Марина Кирилюк, Владислав Леонов. Новини «Правда тут». Тим часом київська влада оголосила, що занедбаний кінотеатр імені Гагаріна відреставрують і навіть добудують. На додаткових метрах планують розмістити адміністративні та робочі приміщення телекомпанії «Київ», радіостанції «Голос Києва» та «Вечірній Київ». Загалом, як кажуть в КМДА, кількість поверхів збільшать до 5. Крім адміністративних приміщень, будуть облаштовані комфортні умови для публічного показу і перегляду фільмів. Зокрема, на першому поверсі з'явиться глядацький кінозал із сучасним обладнанням на 98 місць. Тут також облаштують фойє і кілька невеликих прибудов. Провести реконструкцію обіцяють протягом року. Проект вже затверджено. Сам же кінотеатр Гагаріна не працює з 1993 року. На його місці спершу відкрили ресторан з більярдним клубом, потім в будівлі створили продовольчий ринок, а зал для глядачів звільнили від крісел і глядацького обладнання. Однак ринку більше 10 років, як тут немає, і приміщення поступово руйнується. І нині є хіба що прихистком для безпритульних. Сприяти розвитку кожної дитини та розкрити її життєвий талант – головне кредо одного зі столичних навчальних закладів. В школі давно відмовилися від стандартних підходів до освітнього процесу та зробили її універсальною. Чому секрет всебічного виховання, дізнавались наші журналісти. В одній зі столичних шкіл, крім звичайного навчання, для дітей застосовують творчі експерименти. Основну шкільну програму тут доповнюють уроками художньо-естетичного виховання. Це урок інтегрований, урок багатоповерховий, можливо, на ньому дуже часто зустрічаються разом одночасно філософія, історія, економіка, політика. Вони готують свої творчі проєкти, хоча це, звичайно, ще поки що міні-проєкти. Вони вчаться працювати парами, індивідуально, в групах. Секретами успішного та всебічного виховання педагоги діляться із своїми колегами. Для керівників шкіл провели спеціальний семінар та організували майстер-класи. Серед них – заняття у студії образотворчого мистецтва, вокал та навіть хореографія. І раз, два, три. Рівні грай, пісень грай, завзяття і друга. У школі запровадили експеримент створення умов для всебічного розвитку та творчих здібностей кожної дитини. Спочатку новий підхід до навчання запровадили лише для першачків. Методичного забезпечення не було, тож педагоги самі створювали нові навчальні програми. Я створила програму із предмету ліплення та декоративно-прикладного мистецтва. Мої учні мають таких уроків аж 4 на тиждень. Це живопис, рисунок, ліплення і декоративно-прикладне мистецтво. І вони з нетерпінням чекають цих уроків. І експеримент вдався. Учні, які провчилися за новою методикою, забажали продовжити навчання, навіть перейшовши до старшої школи. Це рисунок, живопис, але нові предмети – композиція та комп'ютерна графіка. Дітям дуже подобається. Ці уроки мистецтво допомагає засвоювати зміст загальноосвітніх предметів у гармонійному поєднанні із творчою діяльністю. Ідею створити експериментальну школу майбутнього виникла у директорки навчального закладу ще кілька років тому. З того часу, аби учні краще засвоювали знання, керівництво навчального закладу запрошує до школи майбутнього і сучасних митців та акторів. Місія вчителя – не просто навчити, а
дати можливість кожній дитині доторкнутися до естетики і з цією естетикою пройти далі. Ми говоримо про те, що сьогодні культура – це не тільки вміння спілкуватися, бачити, а якщо через певний час дитина зможе розпізнати будь-яку країну, зможе розповісти про художників. Мені здається, моя робота була недаремна. Експериментальне навчання у школі розпочалося ще з 2012 року. Нині ці учні уже навчаються у 7 класі. А ідейні натхненники нової методики переконані, саме за такою школою майбутнє української освітньої галузі. Новини, правда, тут. 37 вагонів з нафтою зійшли з рейок у Канаді. Трапилося це на заході канадської провінції Манітоба. В цистернах вантажного потяга знаходилися сирі нафтопродукти. Внаслідок аварії стався розлив. Інцидент здійняв на вуха селище Сейнт-Лазар, що за 300 кілометрів від столиці провінції міста Веніпех. Причини сходження вагонів з колії поки невідомі. Триває розслідування. На місці стихію долають пожежники, рятувальники та співробітники залізниці. Внаслідок трощі ніхто не постраждав, але могло забруднитися локальне джерело питної води. В аргентинському місті Прогресо прощалися з футболістом Еміліано Салою. Церемонію влаштували на території футбольного клубу «Сан-Мартін де Прогресо», в якому гравець починав спортивну кар'єру. Місцеві почали збиратися від самого ранку. Крім родичів, друзів і шанувальників, на поховання прибув головний тренер футбольної команди «Кардів» Ніл Ворнок і виконавчий директор Кен Чу. За їхніми словами, клуб запропонував всю можливу допомогу родині. Відомо, що 28-річний Сала перейшов в Кардів з Нанти під час зимового трансферного вікна, ставши найдорожчим футболістом в історії британського клубу. Кардів витратив на форварда близько 20 мільйонів євро. Але дебютувати Еміліано так і не встиг. 21 січня він вилетів в Уельс, де повинен був приєднатися до валійців. Однак приватний літак, на якому Сала здійснював переліт, зник із радарів. Пізніше пошукова група виявила на дні Ла-Маншу і літак, і тіло футболіста, яке зрештою впізнали. Українські альпіністи готуються підкорити одну з найвищих вершин світу. Назар Коваль та Роман Городечний зі Львова оголосили, що наступною підкореною вершиною стане п'ята за висотою гора світу Макалу. Знаходиться вона на кордоні між Китаєм та Непалом. Підйом на неї називають навіть складнішим, ніж на Еверест. Тож сміливці тренуються серйозно, гартують свою витривалість та реакцію боксом. Нагадаю, Роман Городечний торік підкорив Еверест і буквально під час спуску з гори став планувати наступну мандрівку. Чоловік переконаний, що має достатньо досвіду, аби підкорити Макалу. До слова, заввишка гора сягає 8485 метрів. Знаходиться вершина за 22 кілометри на південний схід від Джомолунгми на кордоні Китаю та Непалу. Штурмувати гору українська експедиція планує вже в квітні цього року. Сходження може зайняти орієнтовно півтора місяця. Тож, слідкуватимемо за звитягами наших альпіністів. І, звісно ж, про події в інших сферах життя не забуватимемо. Про них трохи поговоримо пізніше в денному огляді новин від наших журналістів.